Я прийшла на телеканал «Новий Чернігів» ще в серпні, маючи за плечима лише диплом журналіста та 3 дні практики. Проте саме тут я пройшла справжню школу тележурналістики і навчилася всього, чого знаю. Я працюю в редакції теленовин. Це багатогранна та кропітка робота, яка потребує швидкої реакції та оперативності. Журналісти телеканалу постійно знаходяться у вирі подій, дізнаються все цікаве одним із перших. Раніше я і уявити не могла, скільки зусиль та праці стоїть за звичайним 2-хвилинним сюжетом. Зранку, починаючи з планірок, потім програмування, потім вичитка сюжетів. Все це великий такий об'єм роботи, але його на виході, мабуть, не видно. Над створенням одного сюжету працює цілий колектив. Це спільна робота не тільки журналіста та оператора, а й редакторів, відеоінженерів, звукорежисера та інших фахівців. А щоб зробити одну передачу, 15-хвилинку, треба працювати над нею більше тижня. Написати сценарний план, домовитись про зйомочки. А от сюжети новин, як я вже зрозуміла, йдуть з коліс. Вранці обговорили, вдень зняли, ще гаряченькі інформацію та відео віддали на сайт, а ввечері в ефір. Так як я працюю на сайті і веду програми, то, ну, якби, це розвиття, можна сказати, во всіх сферах. І, звісно ж, мені дуже подобаються зйомки, зйомочний процес, команда наша. Тому що кожен раз, ну, раз на раз не приходиться, і кожен раз какие-то приключения, какие-то квесты. Тут обитает творчество, и с этим нельзя, ну, не жить, в принципе. З творчеством по житті йдемо. Спочатку для мене все було, як то кажуть, в новинку. Приміром, сюжети у комп'ютерній програмі «Фабрика новин», де ми пишемо всі свої тексти. Колеги кажуть, на ній виховали не одне покоління журналістів. Почитайте, будь ласка, сюжет про ринок на твій піде. А розібратись з професійними тонкощами мені допоміг саме колектив телеканалу. Працювати у дружній та домашній атмосфері набагато краще і легше, адже ти впевнена, що тебе підтримують та допоможуть, а ще й підвезуть. Ну, мені подобається ця робота. Кожен день нові люди, нові сюжети. От мене, як говориться, немало залежить. Вовремя успіти, довести безпечність. 16 листопада – День телебачення. Це професійне свято для всіх – від директора до водія. Робота журналіста не з легких. Сьогодні я зробила один великий та 2 маленьких сюжети. Але найголовніше те, що я отримала багато задоволення від своєї роботи.